Надя балакала там. Я не знаю, Анатолій, можна собаку покинути? Ні, вона просто, він не знав, де її діти, бо вона була біля того стрілка, зрозуміла, і він допомагав, зняв. Так, і що тепер зробити з собакою? Скажи, бо я не знаю, що з собаками робити. Ну, от зняли стільця. Муша, от поки йдіть. Так, вона ж не муша. Це вже все. Це добре, що ви мене навчили, хто вона. Ну так ти мені сказав, що інше. А я передумав. От чоловіки, а? Ну хіба ж можна вірити чоловікам? Передумав. Він від народження любить собаки. Він завжди на великі собаки підходив до них. І я як мама стояла, я могла це пережити, а його собаки не писав. Тому і ця собачка. Але, можливо, вона вигла і до кожного підходить. І в морі лізе сама. Будемо надіятися. Пані Віра, угодили вам чи ні? Угодив. Що це? Добрий день. Ну, мальовані, скажіть. Що конкретно? Ну, я про ікону. По-німецьки говорить, чи не по-українськи? Ні, по-українськи. По-українськи мова? Так. А я ж вам говорила. Боже, він реально, да. Що? А собачка зараз проходила повз хлопчика і зразу до нього прийшла. Серйозно? Да. Всі собаки, які взагалі існували, ну, собаки відчувають, так. А він їх обожнював. А вони його. А він постійно був в лишаях, бо він їх всіх трогав і хотів бездомних. Ну, я так просто приїжджаю, вже трансляція йде. Так, так. Вже йде? Ну, просто вона вже йде. Боже, нічого, ну, можливо, там небагато нічого, було. Нічого, а собаки? Собаки і діти, ну, це так. Краще про це говорити, ніж про щось гірше. Зареєструвалося 80 людей. Я так, не регістрирую. А ви взагалі не реєстрували, так? Мені через два пости я прийшла. Ну, правильно, зареєструватися, ну, щоб знати, скільки, що я. Щоб скільки стільців, так, стільців і так далі. Ну, щоб 2 хвилини. Ну, ми це знаємо. Питань ставили багато, і телефонують багато. Краще давайте так усе. Звичайно, найбільше питань, звичайно, 90% це паспорти. Потім водійські посвідчення. Водійські я вже Thank you.
давайте трохи 5 хвилин почекаємо. А скажіть, будь ласка, можна питання? А якщо, наприклад, у людей, які в стрімі, і будуть якісь виникати питання, так, вони я вам буду будуть передавати. Писати, я а ви мені будете говорити. Добре. Добре, добре. Картинка дуже гарна. Нам треба дивитися на своєму пристрої, але це нормально. І звук теж нормально. Вас всіх чути. Всіх чути, добре. Так що секрети ніякі не говорить собі. Всіх чути. Так, ну добре, я думаю, розпочнемо, доки люди підходять. Так, ще раз вітаю всіх. Дуже рада, що ви прийшли. Ну, скільки прийшло, хто справді хотів, той прийшов. Хоча, як говорили, зареєструвалося 80 людей, що прийдуть фізично. Може, ще прийдуть? Ми ще прийдуть, да. Так. От, мене звати Віра Конник, я є голова Конгресу українців Естонії, то така парасолька організація. І дуже часто люди звертаються саме з консульськими питаннями. Телефонами дуже багато, і щодо паспортів, і правила виїзду, в'їзду. Можливо, зараз якісь інші є вже щось правила. Я цього всього не знаю і не можу знати, тому що правила міняються, змінюються, і тому попросили нашого консула, українського консула, пані Ніну Швець, щоб вона погодилася зустрітися з вами і розповісти, відповісти на ваші запитання і розповісти про те, що, можливо, зараз якісь є зміни, ще щось у зв'язку із ситуацією військовоєнною. Так що прошу, пані Ніна. Доброго вечора всім, хто прийшов. Дуже вам дякую, що ви прийшли. Тому що дійсно приємно, пані Віра провела таку роботу, і шкода, що я чекала, що може дійсно в Таліні, крім нашого парому і готелю, ще будуть бажаючі зустрітися, але потрібно дещо приміщення, щоб зустрітись. Пані Віра погодилась допомогти, шкода, що мало людей прийшло, тому що питань дійсно дуже багато, тисячі дзвінків щоденно, на які ми відповідаємо. Намагаємося відповісти на всі, дуже багато електронних листів. Хочу зразу сказати, що ті, хто у нас в посольстві був, можливо, знають, пані Віра знає прекрасно. Посольство, на превеликий жаль, у нас дуже маленьке, у нас дуже мало працює співробітників, тому охопити абсолютно все відразу, на жаль, не завжди нам вдається. Але ми намагаємося робити все, що від нас залежить, нашим маленьким колективом. Правильно сьогодні сказалася жіночка, що сьогодні, на сьогоднішній день вже майже 50 тисяч приїхало біженців. Це крім тих 30 тисяч, які тут проживають, це дані поліції. Тобто через певний, зовсім певний час Естонія сподівається, що на території, вона підрахувала компетентні органи, що на території Естонії буде вже близько 100 тисяч українців. Звичайно, це буде накладати дуже великий відбиток на нашу роботу. Тому що штат, на жаль, у нас не збільшиться. І нам доведеться виконувати всі наші обов'язки, які були і раніше, але зараз і ще в рази вони збільшилися в тому складі, якому ми є зараз. Чому я це говорю? Дуже є багато нарікань. От ви не берете трубку, от ви там не те. Дійсно, з цим проблема є, від цього ми відійти нікуди не можемо. Але для телефонів ми виділили спеціальні години. Якщо можна, там передавайте своїм друзям, знайомим. По телефону 601-58-35. Ми даємо консультації в такі дні, в такі години. Воно на сайті є, але на сайті мало хто читає. Понеділок, вівторок, четвер і п'ятниця з 14 години до 17. Почекайте. А от в середу з 9 до 12. Телефон у нас багатоканальний.
Тобто у нас на телефоні завжди відповідає мінімум дві людини. Я обов'язково, я завжди на телефоні, і ще хтось із співробітників. Якщо ви телефонуєте, ніхто не бере трубку, це означає, дві лінії вже зайняті, а третю, четверту, п'яту нема кому на неї відповідати, тому ваш дзвінок, він ніби ніхто не бере трубку, але якби була, наприклад, мелодія звучала, ви б зрозуміли, що воно в очікуванні. Але насправді воно дійсно не знає, чому так воно влаштовано, це технічно, що ніби ніхто не бере трубку, але тільки ми кладемо трубочку, зразу ваш телефон йде наступний. Тому всі, хто дзвонять, дозвонюються завжди. Я до останнього моменту сиділа на телефоні, бо вже бачила, що мені треба їхати сюди. А також ми завжди, люди сидять на телефонних дзвінках, ми завжди даємо консультацію. Якщо якесь дуже делікатне питання, ви не можете дозвонитись. Нервуватися не потрібно. Є наша електронна пошта, вона прямо на першій сторінці посольства. Пишете коротенько листа, терміново, там, будь ласка, мені треба проконсультуватись. І залишайте ваш телефон контактний. Як тільки я звільняюсь, я завжди всім перезвоню. Тому я ж говорю, безвихідних ситуацій нема. Якщо якісь питання, на які ви не можете знайти відповіді на сайті, тому що, чесно кажучи, на сайті є відповідь на всі питання. Да, 601-58-35. Да, телефонуйте. Якщо, не дай Бог, не вдалося до нам дозвонитися, все, вже не можете більше чекати, все, напишіть нам на електронну пошту, будь ласка, мені треба з вами терміново поговорити. І залишайте ваш контактний телефон. Обов'язково, я особисто, чи хтось з моїх колег, якщо, наприклад, паспортне питання, напишіть, що це простіше, бо у нас паспортне питання займається інша колега. Які будуть інші питання, крім паспортних, пишете, мені треба переговорити, не паспортне питання, лишаєте свій контактний телефон, ми вам обов'язково перезвонимо. Такого ніколи не було, щоб ми не перезвонили, крім російських номерів телефону. В Росії ми не телефонуємо. Телефон естонський нам даєте, ми обов'язково з вами зв'яжемось. Це щодо організаційних питань. Щодо, взагалі, тепер питань організаційних по прийому громадян. Ми намагаємося все-таки приймати громадян за попереднім записом. Чому? Тому що, по-перше, не буде оцього дуже великих натовпів, які ви бачили перші дні, коли приїхали, хто приїхав біженцями, ті бачили. І по-друге, щоб все-таки люди приходили підготовлені, тому що на деякі дії потрібні фотографії. Поруч з посольством нема де сфотографуватися. Тому ми завжди людям говоримо, що треба взяти з собою. Людина дзвонить або нам пише, ми її записуємо на прийом. І пояснюємо, що треба, щоб коли людина до нас прийде, щоб вона була повністю підготовлена, їй не потрібно було 20 разів до нас ходити туди-сюди. Це щодо організації. Записуватись на всі питання, які стосуються біженців, це по цьому телефону, який я сказала. Якщо це питання пов'язане з нотаріальними діями, оформлення заяви, довіреності, оформлення паспорта, взяття на консульський облік, це тільки через сайт посольства. Тобто записатися можна в онлайн-чергу, яка відкрита на сайті посольства. Для людей літнього віку, у нас є багато громадян України, які тут живуть 50 років і більше. Пані Віра, я думаю, знає, це ті, які тут все життя живуть, громадяни України. Є дуже багато літніх людей, вони не вміють користуватись інтернетом. І в такому віці, це пані Віра вам, до речі, теж, щоб, якщо вас будуть запитувати, щоб ви могли казати. Літні люди, які не можуть записатись на прийом, немає в них ні дітей, ні онуків, які не можуть допомогти онлайн-чергу, цим людям треба все-таки до нас зв'язатись. У нас завжди раз на місяць ми виділяємо день, який ми приймаємо літніх людей, інвалідів, і людей дуже похилого віку, тому що інтернетом для них вже... Це всі посольства України раз на місяць виділяється спеціальний день для такої категорії людей, яким дуже складно. Це люди, які живуть, яким важко користуватися вже інтернетом. Молоді ми просимо цим не зловживати, тому що, на превеликий жаль, випадки зловживань бувають. Тепер, що стосується черги на консульський облік, на паспорти, на оформлення паспортів. Відверто вам скажу. Приблизно на рік було це наше посольство України в Естонії, коли на тому році планувалося, скільки потрібно буде паспортів, кожне посольство запитували, скільки приблизно очікується, вам потрібно буде оформити паспортів. Закордонних. Ми говоримо зараз тільки про закордонні, я потім далі розкажу про інші. Ми працюємо виключно за кордонами, за кордонні установи. Звісно, що ми розраховували виключно на ті громадян України, які тут живуть. Ми про них знаємо, вони в нас стоять на обліку, ми знаємо цю цифру. Плюс завжди додається там відсотків 20-25, це ті люди, які приїжджають на тимчасові роботи. Їх відсоток можна прорахувати, бо кожен рік було якби прогнозовано, окрім ковідного 20-го року. Звісно, що ми в тому році подавали цифру, орієнтовно кажу, десь 10 тисяч паспортів, це вже якби нам дуже багато ще й залишиться. Звісно, що ніхто не думав, що все-таки це, ну як,
все-таки сподівалася на те, що війни не буде. І що стільки біженців в Естонії, в даному числі, ми говоримо про Естонію, що стільки людей не приїде. Естонія, коли почалися широкомасштабне вторгнення Російської Федерації, говорила про те, що вона готова взагалі 2000 громадян наших прийняти. Потім мова йшла про 10, потім про 20, потім про те, що їх буде зараз 50. Навіть в страшному сні, коли я зустрічалася з директором департаменту поліції та прикордонної охорони, це тоді було десь 1015. Це було березень, перші числа березня. Він навіть гіпотетично, він казав, що можливо буде 100, але він не думав, що це так буде швидко, тому що тоді ще зі сторони Росії не їхало так багато біженців. Тому, звичайно, бажаючи отримати паспорти, особливо ті біженці, які приїжджають зараз, це люди, це Маріуполь, Херсон, Харків, які тікали без нічого, у них взагалі нічого нема. Звичайно, що вони приїжджають, отримують документи естонські, вони відразу намагаються записатись на прийом в електронну чергу на ці паспорти. Тому зараз дійсно є проблема. Записатись на паспорт в електронну чергу дуже-дуже складно. Але в нас майже кожного дня викреслюються люди, поназаписувались, люди повертаються в Україну, звільняються місця. Ми виставили чергу вже по жовтень місяць. Але програма запрограмована так, що, наприклад, тільки на 3 місяці наперед. Тобто от сьогодні в нас, яке в нас сьогодні? 5 липня. 5 липня плюс 3 місяці. Тобто сьогодні вночі система дала можливість відкрити 5 жовтня. Завтра вона дасть 6, тобто вона не дає зразу до кінця жовтня. Ми б її до грудня б вже відкрили, нам не шкода, хай люди записуються. Але дуже багато людей, як тільки ми відкрили електронну чергу, позаписувалися, зараз вони відмовляються, тому що ми обов'язково кожен тиждень перезвонюємо всіх, щоб не було такого, що ніхто не прийшов, а ми сидимо чекаємо. Цього в нас не допускається. Колега, яка займається паспортами, вона їх всіх обзвонює. І як тільки бачить, що людини вже немає, не відповідає на листи, не реагує, люди або самі викреслюються, або викреслює ми. І у нас кожного дня, от, наприклад, на завтра звільнилось одне місце, позвонив чоловік, він захворів, він завтра не приїде. Попросив, щоб ми його викреслили. Тобто, по великому рахунку, якщо дуже потрібно, знайти місце у нас можна. Але це реально дуже складно. Ми це не приховуємо, це проблема в цьому є. Я тут взяла з собою на всяк випадок матеріали, до речі, що у вас не дуже багато. Ми коли закінчимо розмову, я вам дам цю інформацію, вона у нас на сайті є. Але я просто, щоб вам для зручності, на дитячий паспорт, на дорослий, перелік документів, він лежить на сайті, у нас є, і назва нашої електронної черги, де можна записатися. Але хочу ще одну підсказку дати. Коли ви записуєтесь на будь-яку консульську дію в електронну чергу, відразу, як тільки ви записалися і підтвердили свою чергу, хто це робив, вже, мабуть, знає, внизу буде перелік документів. Тобто ви все рівно його будете ще 100 разів отримувати, куди що платити, скільки грошей, скільки який паспорт коштує, все це, вся інформація буде. І не тільки по паспортам, все, що стосується небіженських питань, тому що біженцям все безкоштовно, це продовження паспорта, писання діток в паспорт і видача сертифіката для тих, у кого взагалі ніяких документів нема, це є абсолютно безкоштовно. Там не треба нічого платити, і там мінімум документів, які ми озвучуємо по телефону. Всі інші питання, як я вже казав, паспорти, нотаріат, це тільки ви записуєтесь, вся ця інформація вам буде. Якщо щось не зрозуміло, я живу, колега по паспортам завжди перезвонює, я по нотаріальним діям завжди теж перезвонюю, намагаюся 300 разів перезвонити, щоб не було такого, що людина записалася, не прийшла і місце пропало. Хоч, ви знаєте, до речі, от хто в стрімі зараз, можливо, люди є в стрімі, бо я дивлюсь, тут все-таки мало людей, хотіли звернутися чисто по-людськи. Ви знаєте, я розумію, ситуації бувають в житті різні, але на превеликий жаль, от буквально сьогодні я робила перевірку, хто в мене записаний аж до серпня на нотаріальні довіреності. На довіреності теж є проблема з записом. Уже до кінця серпня немає вільних місць. І побачила таку тенденцію. Це не гарно, я не знаю, можливо, це випадково, можливо, не випадково. Одна та сама людина бронює собі кожного дня на 5 днів наперед. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, одна пані Оля там чи Свєта забронювала все. Є з російських номерів телефонів. Тим громадянам я пишу листи. Якщо люди не відповідають, я всіх попереджаю. Таких людей будемо видаляти з черги, тому що схоже на те, що або це дійсно технічний збій, або, вибачте, схоже на те, що хтось намагається спекулювати, вибачте, місцями. Ми це все відслідковуємо зразу, кажу, що в нас такого не пройде. В цьому посольстві, поки я тут керівником нашого відділу, ми це все відслідковуємо, і це все дуже чиститься, зловживання є, я вам чесно кажу. Петя за Васю, Вася за Костю, і отак от записане Петренко, а приходить Іваненко, от вона не змогла, вона не сказала, що я можу. Ми це відслідковуємо, тому що, я знаю, по іншим країнам були спроби продажу місць.
У нас цього не буде, ми це все відслідковуємо, ще ж кажу. Тому, на жаль. І друга ситуація, що звечора обзвонює людина на нотаріат. Да, я буду, я в Таліні живу, я буду. На 10-ту годину записано, 10-20 нема, 10-30 нема, а на довіренні стоїть кілометрова черга. Дзвоню, людина вже й трубку не бере. Ну от як так бути, розумієте, черга пропала, людина б можна було взяти, вона готова. Ну людина записана ввечері, сказала, я точно прийду. Тому, на превеликий жаль, є трошки, я не хочу сказати, що це, знаєте, кажуть російською мовою, злий умисел. Я все-таки вірю в порядність людей, але щоб ви просто розуміли, що, на превеликий жаль, таке теж буває, але щоб ви просто знали, що ми це відслідковуємо і з такими явищами ми намагаємо боротися. Тепер щодо трішечки приємнішого, бо з паспортами ми зрозуміли, що є проблема записатись. Але якщо ви записались і підготували всі документи, ви подаєте документи, ми це все приймаємо. Я просто трішки технічно розкажу, хто робив у нас паспорти, ті знає. Наша задача – вас прийняти документи, перевірити відбитки пальців, електронний підпис, електронна фотографія, натискається на кнопку і воно відразу йде в Україну на перевірку. Тобто у нас затримок бути не може. Воно від посольства відходить відразу. В Україні роблять перевірку, дають добро, і воно відразу йде на друк паспортів. Все, на цьому якби наша місія закінчена. Вам, колега, коли приймає документи на паспорт, дає QR-код, по якому ви, слава Богу, зараз воно працює прекрасно. Ви по QR-коду самі повністю відслідковуєте шлях, де він, пішов на друк. Тобто ви зразу побачите, чи Петя, Вася, Коля, що не затримують, тому що ви кожну хвилину бачите, де ваш паспорт, на якому етапі. Як тільки буде паспорт вже надрукований, моя колега, коли приймає на паспорт, вона це все пояснює. Тому що зараз, слава Богу, у нас вже двічі була можливість, нам безкоштовно привозили, нагода була, їхали колеги з сусідніх посольств, вони везли дипломатичну почту, нам паспорти привезли. І вийшло навіть так, що дуже швидко вдалося. В Україні встигли надрукувати і з України встигли швиденько привезти. Таке буває, на жаль, не дуже часто, але в Україні знайшли механізм, як доставляти паспорти альтернативним шляхом, не дипломатичною поштою. На жаль, це платно, але це альтернатива. Якщо все-таки паспорт готовий в Києві лежить, а людині треба кудись терміново їхати, то замовити доставку можливо. Але хочу наголосити, мова йде про паспорти, які подавались у нас в посольстві. Тепер про паспорти, які подавались в Україні. Дуже багато, от якраз ви мені передали, тисячі дзвінків, тисячі питань. Державна міграційна служба з цього приводу робила роз'яснення на початку березня, квітні, в травні, і пояснювали зараз. Поясню, чому їх не можна звідти привезти нам і віддати нам, нам не шкода. Поясню технічно. Питання технічне. В Україні приймає Державна міграційна служба або Центр по наданню адмінпослуг, що є підрозділом Міністерства внутрішніх справ. Ми є підрозділом Міністерства закордонних справ. І коли в самому початку це все придумувалось, я не знаю, чому технічно, не буду коментувати, у нас різні бази даних. Ви приходите, подаєте відбитки пальців і електронний підпис, який зберігається на сервері в Україні. Вони мають до нього доступ, Міністерство внутрішніх справ. Але крім нас і них, якби все. А от до їхньої бази даних, там, де ви там здали відбитки, немає. Поясню, чому це важливо. Коли ви забираєте паспорт закордонний, хто вже брав в Україні, ви знаєте, верифікація відбитків іде. Перед тим, як ви його забираєте, ви знову здаєте відбитки. Система показує, да, що це дійсно Петренко Петро Петрович. Ви забираєте паспорт і там в системі відмічає, що такого-то числа паспорт отримано. З цього моменту паспорт вже діючий. Тепер, якщо цей паспорт якимось чином привезуть до нас, відбитки ми не можемо і ми його не бачимо, цей паспорт, навіть якщо ми його по нашому скану проведемо, ми його не бачимо. Чому люди, коли біженці до нас раз приходять продовжувати паспорти, я їм кажу, на жаль, ваш паспорт рік тому назад закінчений, прийдеться робити запит. Вони починають скаржитися, а чого запит робити? Да тому що ми не бачимо цей паспорт, ми його скануємо, у нас його нема. Дійсний він, чи анульований, чи був викрадений, такі випадки є, паспорт був викрадений, потім знайдений. Людині паспорт вже анулювали по базі даних, ми ж то цього не бачимо. І ми вимушені робити запит в Україну, Україна підтверджує, от сьогодні отримали на молодого хлопчика підтвердження, на ще й закупованої території, що його обидва паспорти анульовані. Продовжити ми не можемо, внутрішній анульований і закордонний. Причини нам не вказують. Тому проблеми є не тому, що ми погані, є дуже багато моментів, які ми не можемо все розголошувати. Я вам це кажу, тому що я ж не кажу, хто це саме конкретно приходив і так далі. Тому не можна технічно паспорт, який виданий в Україні, передати нам. Тому що іначе ми його не зможемо, як би сказати таким простою мовою, легалізувати, зробити дійсним.
Ми його по базі не можемо провести, що він отриманий і вже діючий. Пальці не верифіковані, і ми його не можемо натиснути на кнопку, що він виданий. Оце проблема ця. Але є добра новина в інакшому. Згідно пояснень Державної міграційної служби України, це ще раніше було, забрати готовий паспорт можна або особисто в Україні, в будь-якому місці України, незалежно від того, де ви подавали, але для цього треба написати заявку на Державну міграційну службу, куди вам його привезти, той паспорт. Тому що, наприклад, якщо ви подавали в Кривому Розі, звідки вони знають, що ви поїдете, наприклад, ви хочете в Хмельницький поїхати, або в інше місто, Червоноград, Львівської області, наприклад. Ось, і тепер другий момент. Оце єдиний момент, про який, на жаль, міграційна служба нічого не сказала, але є одна нова опція, яка з'явилась буквально 3 дні тому назад. Можливо, ви ще не всі чули про неї. Державна міграційна служба України на велике прохання і скарги людей, що проблема з внутрішніми паспортами, закордонними, відкрила свій, можна сказати, філіал, саме не посольство, а міграційна служба українська відкрила філіал на території Польщі. Тобто це особливо чоловікам стосується, щоб не їхати в Україну. Якщо закінчився термін дії внутрішнього паспорта, ID-картка, якщо треба в 25-45 клеїти фотографію внутрішню, це дуже важливо, ми внутрішніми не займаємося, ми тільки закордонними. Якщо, наприклад, людина приїхала по свідоцтву про народження, дитині вже 14 років, треба брати внутрішній паспорт. Значить, вони, це державне підприємство «Документ», це ЦНАПи, якщо знаєте, що ЦНАПи і ДМС, відкрили оці центри, він зараз поки що один, але дуже великий. Відкрили його у Варшаві, тут навіть адреса є, я її забула, це сайт ДМС. Адреса є, Варшава, вулиця Єрусалімський, 179, в торговому центрі «Блю Сіті». Колега, який наш працював в Варшаві, він знає, це в самому центрі міста, недалеко від автобусного вокзалу і так далі. Тобто логістично дуже вигідно. Вони працюють щоденно, крім неділі, навіть у суботу, з 10 до 19. Вони приймають абсолютно всі паспортні документи. Тобто це фактично міграційна служба приїхала до нас. Ну, на жаль, в Естонії не буде. Це пілотний проєкт, розрахований на 2 роки. Вони хочуть подивитися, як воно піде. Можливо, такі представництва будуть і в інших регіонах. Про це невідомо. Ми говоримо про те, що є зараз. Воно є. У них є опція термінових паспортів закордонних, те, чого в нас нема. У них зараз менше до 20 робочих днів, вони це навіть на сайті написали, до 20 робочих днів можна отримати терміновий паспорт, як внутрішній, так і закордонний. Особливо це хлопцям-підліткам дуже важливо, і дівчатам теж. Ті, хто не встиг 14 років отримати паспорт, або айдішка вже закінчилась, український паспорт, і у нас, наприклад, людина на закордонний не може записатися, є можливість або тоді у них поїхати зробити, там не треба прив'язка до місця проживання в Естонії або в Польщі. От якраз в міграційній службі, головне, щоб ви були громадянином України. Де ви проживаєте, неважливо. В посольстві важливо, тому що у нас 154-та постанова Кабміну, якою регулюється цей перелік документів. І у нас один із документів, документ, який підтверджує ваше проживання в Естонії. Чому, наприклад, Естонія не може в Латвію поїхати, або в Фінляндію, нас часто питають. І точно так у нас фіни питають, а може ми у вас подамо? На паспорт і консульський облік є прив'язка до землі, де ви живете. Нотаріальні дії, прив'язки нема. Тобто у нас дуже багато, до речі, з Фінляндії приїжджають до нас робити. У нас ще не змогли записатись, поїхали в Латвію. Тобто на нотаріальні дії, прив'язки нема. Ви можете зробити в будь-якому посольстві України, головне, щоб ви громадянином України були. А от паспорт в закордонних дипломатичних установах, на жаль, є, повинен бути вид на проживання в Естонії. Це по паспортам. Якщо хтось приїхав як біженець, це кажуть естонці, біженець, паспорт закінчився, закордонний. Його можна продовжити безкоштовно, наголошую, безкоштовно. Якщо паспорт закінчився дуже давненько, те, що я говорила, ми обов'язково робимо перевірку. Це можна до нас буде підійти, написати заяву, залишити одну маленьку фотографію, ми робимо перевірку. От на предмет того, чи не був анульований в Україні паспорт, тому що ми цього не бачимо. А на жаль, така ситуація є, що паспорти бувають анульовані, їх продовжувати не можна. І вписуємо діток у діючі паспорти батьків. Якщо у вас дітки маленькі, приїхав по свідоцтву про народження, паспорт ви не встигли отримати, його можна безкоштовно вписати в паспорт. Оце все діє на час дії війни плюс 1 рік, якщо нічого не зміниться за цей час. Ситуація, як пані Віра правильно сказала, дуже швидко змінюється. Кожного дня приймають якісь постанови Кабміну, роблять якісь зміни. Нам те, що робить Кабінет міністрів, обов'язково присилають нам роз'яснення, і те, що дуже важливе, ми обов'язково пишемо на Фейсбуці, воно швидше розходиться.
Я от даже пані Віру просила, коли поліція просила всіх українців зареєструватися, ми на нашому фейсбук-сторінці зробили оголошення, мало хто його бачив, а от коли попросили громаду і вони поширили, от тоді це вже питання побачили більше. Тому ми завжди, дуже вам дякую, обов'язково даємо цю інформацію на нашій фейсбук-сторінці посольства. Там завжди сама гаряча інформація, що можна слідкуйте. По оцьому, що Державна міграційна служба, чому я так детально це все розказую, на превеликий жаль, про це ми чули з газет. Нас про це ніхто не повідомляв. Тобто це вже якби наша робота, ми теж сидимо і моніторимо в вільний від роботи час про це, бо це дуже важливі моменти. Паспорта, права водійські, дипломи, атестати шкільні, вам це буде теж важливо, зараз розкажу. Намагаємося такі речі моніторити самі, і от при таких зустрічах, по телефонах і так далі ми розказуємо. Тому я, до речі, подивлюся, можливо, ми продублюємо на нашій фейсбук-сторінці інформацію ДМС. Дуже шкода, що вони нас про це не інформують. Тому що якби вони нас інформували, ми б могли офіційно їхню інформацію розмістити в себе. Тому що цю інформацію, це я в них взяла на сайті. Не вони нам повідомили, а я у них взяла її. Ви її, до речі, самі можете спокійно почитати. І дуже, до речі, вам рекомендую. У них прекрасна фейсбук-сторінка, на фейсбуці вони швидше дають оголошення. І ще дуже добре, це особливо внутрішні паспорта, подав в Україні, на паспорт не забрав. У них є питання-відповіді прямо на фейсбуці. Дуже багато корисних, я в них сама для себе черпаю інформацію, дуже багато питань і відповіді вони зразу дають на фейсбуці. От вони якісь пост зробили про Варшаву, люди задають питання, от я встигла подати в Маріуполі, що ж мені тут робити 24 лютого там чи якого. І вони зразу дають відповідь, що треба написати туди-туди, ми вам привеземо туди-туди. Тобто, якщо навіть якісь сумніви по українським документам, те, що в Україні лишилось, можна їм задати питання і отримати від них відповідь, навіть на фейсбук-сторінці. Тому просимо вас, якщо є така можливість, особливо молодь наша, яка часто сидить в інтернеті, підписатися на фейсбук Державної міграційної служби, ви для себе там дуже багато побачите корисної інформації. Що навіть вам і посольство не потрібно буде, там і по в'їзду, по правилам перетину кордону і так далі. Тепер, пані Віро, були питання про перетин кордону. Дуже зараз багато людей в відпустці і так далі хочуть поїхати в Україну. Що стосується естонської сторони? Естонська сторона про це вже писала не один раз, і зараз у них висить інформація, я перевірила, вона висить на сайті Департаменту поліції та прикордонної охорони Естонії. Українською мовою інформація для громадян, чи для українців, чи для громадян України на жовто-блакитному фоні, інформація українською мовою. І там є часті запитання. От я хочу поїхати до друзів в іншу країну, чи мене пустять? Я хочу з'їздити в Україну, чи мене пустять? Є роз'яснення, Естонія спокійно, так як інші країни, якщо у вас є тимчасовий міжнародний захист, ID-картка, ви можете спокійно поїхати в Україну чи в іншу країну, Шенгенську. Естонія на цьому наголошує, Шенгенську, не Європейського Союзу, Шенгенську, не всі країни є членами Шенгенської угоди. Перевіряйте це перед тим, як їхати. Зразу забігаючи наперед, скажу, чому це важливо. В Естонії таких, слава Богу, я не чула таких випадків, але колега з Австрії, з Відня, розказувала, почалося літо, почали їздити в Болгарію, Македонію, інші країни, які не є ще шенгенськими, але країнами Європейського Союзу. Вони виїхали, от Македонія в Грецію їдуть. Вони виїхали через Македонію, вона ЄС, але вона не Шенген. Все, вони вертаються назад в Австрію, Австрія їм анульовує від на жительство. Вони виїхали за межі Шенгенської угоди. В естонців про це написано. Ви можете протягом 180 днів бути відсутніми 90 днів, але в шенгенських країнах. Якщо ви хочете поїхати не в шенгенські країни, будь ласка, Туреччина, Єгипет часто зараз запитують, до речі, запитуйте в естонців, щоб потім з естонцями не було проблем. Бо вони пишуть тільки про шенгенські країни. Як ви знаєте, Туреччина, Єгипет, вони навіть не Європейський Союз. В Україну без проблем, 90 протягом 180. А знов питання про Україну. Якщо паспорт, наприклад, не біометричний, а просто... Закордонний. Закордонний. Так, закордонний. Без проблем їжджаєте, без проблем виїжджаєте. У вас вид на жительство є, вам уже тепер це не принципово. От дуже важливо, у кого внутрішній паспорт. Хто їде в Україну по внутрішньому паспорту, Україна спокійно пускає. Вони говорять, двічі перетин українського кордону по внутрішньому паспорту можна. Це означає, ви коли стікали від війни, виїхали, і назад по ньому заїжджаєте. Третій раз не випустять. По внутрішньому.
Майте це на увазі. Просто коли ви вже будете їхати в Україну, перший же день подавайте зразу тоді на паспорт. Так, як вони роблять до 20 днів, можливо, ви їдете якраз на цей період, ви встигнете зробити, або тоді не їдьте, інакше вас по внутрішньому. Хтось сказав з наших громадян, це неправда, от мене на якомусь пункті пропуску випустили. Я не буду цю інформацію коментувати, тому що на сайті Державної прикордонної служби написано двічі. Тобто, якщо ви вже колись виїхали по внутрішньому і знову по внутрішньому заїхали, будьте люб'язні, йдіть, отримуйте тоді закордонний паспорт. Неважливо, неважливо. Головне, щоб він був дійсний. Та мова не йде про біометричний паспорт, а йде про закордонний паспорт. Так як у вас ID-картки, вони вже біометричні. Звичайно, вона у вас вже біометрична. То на території Європейського Союзу ви попадаєте по дозволу на перебування в Естонії, яке біометричне, з відбитками пальців. Без проблем. Без проблем. Ви хотіли ще запитати? Паспортом я вже не виїду. Оце проблема, про яку ми попереджаємо завжди. В жодному іншій точці світу ніде не можна отримати паспорт. Тільки в нас. Де подавали, там і забираєте. Але якщо паспорт уже надрукований, я говорю, я там є опція експрес його доставки. Тобто, якщо що, треба буде, якщо ви побачили по QR-коду, ви зразу тоді відслідковуєте по QR-коду, якщо ви бачите, що паспорт надрукований, відразу зв'язуємо. Ну, ви коли будете, ви у нас вже подали на паспорт? Будете. Прекрасно. Моя колега вам буде давати, вона вам це все розкаже, ви їй задасте це питання. Тобто вона вам дасть алгоритм, що робити потім. Якщо я тут подаю, то я тут... Тут і маєте забрати. Вам в Києві не мають права, в Міністерстві закордонних справ не можуть віддати. Розумієте? Тому якщо, не дай Бог, таке трапиться, і ви поїхали, от у нас було таке питання з США, людина не знає, що там трапилось, вона з США повернулася до нас, я встигла подати в Нью-Йорку, що мені робити. Були роз'яснення, в такому випадку, значить, якщо забрати вже в Нью-Йорк, вона не хоче їхати, тоді треба просити писати заяву, щоб той паспорт по системі анулювали, тому що не може бути на руках два біометричні паспорти, більше двох. Два може, не може бути третього. У неї один є, вона з ним приїхала. Другий вона подала, а на третій вона вже в нас не подасть. Якщо вона пише заяву по базі той паспорт анульовує там, то тоді людина може у нас подати. Але для цього треба анулювати той, який є. Ще вопрос такий, що ви сказали, можна вклеїти фотографії дітей до 16, да. Як мені це можна зробити? Я кожен день захожу на сайт. Не на сайті, ви пізніше пройшли, мене не почули. На сайті це тільки те, що подавати на нотаріат або подати на друк готового нормового паспорта. Біженцям вписання в паспорт, продовження діючого паспорта закордонного. По телефону, якщо є ручка, запишіть. Завтра середа, завтра з 9 години до 12 буде запис в телефонному режимі 601-58-35. Не дзвоніть прямо о 9, тому що там починається шквал дзвінків, буде 1000 дзвінків, десь ближче до 10-11. Завтра, я пояснювала це, у нас телефон багатоканальний, тільки дві людини на телефоні. Я завтра буду на переговорах, значить на телефоні буде одна моя колега сидіти. 1000 дзвінків, вона отак на телефоні, щоб ви розуміли. Ви дзвоните, ми вам кажемо, зараз дуже мало хто продовжує паспорти і вписує дітей. Буквально на 13 липня багато вільних місць. Зараз уже це мало хто робить, тому записати дитину на вписання в паспорт, вклеїти фотографії або на продовження, це взагалі зараз не проблема. Зараз мало хто це робить, але присутність батьків, фотографія. Ви коли до нас призвоните, ми вам скажемо, які документи. Маленька, 3x4. ID-картки. ID-картки Естонії, да. Оттуда можуть вони виділити фотографію? Це має бути фотографія, яку вам паспорт її вклеять. Вона буде фізично вклеєна в паспорт. Ви ж знаєте, що зараз секунду, ви ж знаєте, що взагалі то з 14-го року заборонено вклеювати дітей в паспорт і продовжувати. Це війна заставила, це взагалі нонсенс. Згідно міжнародних норм ІКАО, біометричні паспорти взагалі нічого малювати в них не можна. Ні продовжувати їх не можна. Ні дітей вписувати, але нас війна примусила це зробити. Тому ми таки робимо старого, знаєте, дідовським методом вклеюємо. Да.
Да, будь ласка. 17 февраля в Харкові подали на документи. Так, ви теж мене не чули. Ті, хто прийшов, ті, хто прийшов. Або давайте тоді, я не знаю, почекаємо. Питання все одні ті самі. Всі одні ті самі питання. Да, на сайті Державної міграційної служби. Про це вже писали багато разів. Їхати в Харків за паспортом не потрібно. Ви можете їм написати листа. От я ще інформацію. Якщо можна, сфотографуйте її. Тому що тут не так багато цих... На сайті, ось їхній сайт, Державної міграційної служби. Там є електронна пошта. Ви їм пишете листа, в яке місто України, або сюди, в Варшаву. Бо вже зараз в Варшаві вони відкрили представництво. На сайті пишуть, що в Полтаві. Міграційної служби, не посольство. Ми до цього ніякого відношення не маємо. Якщо подали міграційні в Україні, забирати можете тільки, що я це говорила, забирати зможете тільки в них. І я пояснила, чому. Технічно не можна забрати за кордоном в посольстві паспорт, який подавали в органах внутрішніх справ. Не можна технічно. Не можна, я пояснюю, чому, вибачте, будь ласка, я не хочу, бо ці люди вже це чули, я вже це декілька разів говорила. У них на сайті вони пояснювали, чому. Це технічно, неможливо ні почтою прислати. Ви маєте зробити верифікацію пальців. Крім дітей до 12 років. От дітям до 12. От діткам до 12 простіше. Там може забрати хтось або по довіреності з рідних ваших в Україні. Батько дитини де фізично знаходиться? Він загиблий. Є бабуся, знайомі, хто ви довіряєте? Ну, я не знаю. Тоді пишете заяву, або щоб вам прислали ось сюди, в Варшаву, або ну, їхати в Україну. Да? А ви кажете, вам нема кому піти забрати. А довіреність? Як? От я ж говорю, можна по довіреність, вони про це вже писали. Діткам до... зробити, да? Довіреність можна зробити в нас посольство. У нас вже така жінка була з Києва, яка робила довіреність в міграційну службу міста Києва, щоб бабуся забрала паспорт онучки. Тому дивіться, дізнавайтеся, але забрати можна або в самому Харкові, якщо в них працюють, я не знаю, чи працює. Або вони переїхали, звичайно, тому що дуже багато яких на захід України переїхало. Або ви можете, щоб не їхати туди далеко, будь-яке місто на території України, на кордоні, або попросити в Польщі. Вони відкрили своє представництво в Варшаві. От ви сфотографували. Тобто вам можете сама, вони навіть в суботу працюють. Автобуси їздять з бусіями, автобуси до Варшави коштує квиток не так дорого. А якщо його не забирати, вписати ребенка? Ви можете писати, звичайно. Можна, да? До речі, хочу звернути увагу громадян України. Дуже такий може бути прецедент. На превеликий жаль, я вже знаю про такі випадки, і тоді буде велика проблема. Дивіться, людина записалась до нас на прийом на подачу на паспорта. В Україні вона дитині, наприклад, вже на паспорт подала, на перший. Тобто це не 20 паспортів, система пропускає. Але я розкажу, у когось зараз є з собою закордонний паспорт біометричний? Хочу вам одну штуку показати, це просто дуже важливо. Протягом не уявляєте, які потім можуть бути проблеми. Якщо можна, покажіть, я зараз... Одну секунду, я зараз покажу, потім питання. На камеру демонструю. Обов'язково. Я персональні дані закрию, я персональні дані жінки закрию, бо це все-таки персональні дані. Зверніть, будь ласка, увагу на паспорт. Ось тут внизу у вас всі, в кого біометричний паспорт, є унікальний номер персональний. Він дається один раз на все життя. Якщо ви приїхали, дякую, якщо ви приїхали до нас в Естонію чи в іншу країну, було, наприклад, по свідоцтву про народження або по внутрішньому старого зразка паспорту, і не сказали нам, що ви подали в Україні вже на отакий паспорт біометричний, той день, коли ви на нього подали на паспорт, вам цей номер перший раз життя вже надається, присуждається на русском, надається один раз на все життя. У цей номер закодована ваша дата народження. Майте на увазі, вона незмінна. Оцей код, він дається раз на все життя. Якщо ви нам про це не сказали, ми ж цього не знаємо, і так, як я вам говорила, в нас нема зв'язку з українською базою даних, наша система Міністерства закордонних справ автоматично вам надає цей номер по-новому. І у вас в базі на одну ту саму людину, воно потім спливає, пройде час, воно потім спливає. Виявляється два паспорти з абсолютно різними кодами на одну ту саму людину. Це дуже велика проблема до першого, не дай Бог, так станеться, і ви отримаєте один і другий паспорт до першого перетину кордону. Не дай Бог такої ситуації. На жаль, я знаю від колег, люди принципово не кажуть, що я в Україні до війни подала. Подали, не буду казати, в сусідній країні, це спливло потім, і була грандіозна проблема, тому що для того, щоб якийсь один тепер анулювати,
Мало того, що треба вести дуже довгу переписку, доказувати, як це так могло статися, чому так сталося, якби кримінальної відповідальності немає за це. Але те, що людина залишається на дуже довгий час без обох паспортів, тому що один і другий не дійсні, якийсь один треба анульовувати. Який? Тому ми вас дуже просимо, якщо є знайомі, друзі, будь ласка, такі речі не приховувати. Воно потім випливе і буде дуже-дуже негарна ситуація. Фактично, на певний час обидва паспорти являються в заручниках ситуації. Їм користуватися не можна буде. Тому дуже вас просимо, якщо хтось вже подав, до нас записалися. Якщо це був перший паспорт в житті, це взагалі проблема буде номер один. Якщо вже паспорт був, то цей номер ви знаєте, він у вас є. Якщо дитина ID-карта, цей номер унікальний в ID-карті є. Тобто це номер один раз на все життя. Кожного разу, коли ви будете брати нові документи, цей номер буде вам надаватися саме цей, він вже незмінний. Так, як і ідентифікаційний код. Один раз на все життя. Внутрішній чи естонський? Отримав естонський. Естонський, так. Да. Угу. І як би ви порадили нам, що робити? Він вже є студентом вузу. Ви знаєте, ви можете пробувати спокійно вже записуватись до нас на прийом на електронну чергу на оформлення паспорта. Всі, хто має вид на жительство в Естонії, згідно 154 постанови Кабміну про оформлення паспортів, ви вже маєте право у нас подати на паспорт. Якщо ви зараз хочете кудись поїхати, тобто ви не можете чекати до жовтня, поки ви запишетесь, ви можете до нас записатись хоч і завтра, ми паспорт продовжимо. Це 5 хвилин часу. Він вже був без мене сам реєструвався. Угу. Ми йому вже продовжили паспорт чи ще ні? Ні, але ми вирішили, що можливо повернеться в Україну, але все ж таки передумали. Просто дивіться, хочете, у вас нема проблеми продовжити паспорт. Тільки люди приїхали сюди після 24 лютого, ви можете спокійно продовжувати паспорти, тому що ця постанова від березня цього року якраз на вас була розрахована. Тому що у нас багато є громадян, які тут все життя живуть, вони теж хочуть прийти тихенько продовжити паспорт, бо це безкоштовно. Я хочу просто пояснити, нам не шкода. Але коли ви просто не розумієте одну річ, коли ви, наприклад, їдете в іншу країну, ви даєте при перетині кордону свій вид на жительство. Ті громадяни, які тут в Естонії проживають постійно, у них не такий вид на жительство. Він, по-перше, або на 5 років, або long-term resident. Тобто вони вже бачать, що це людина, яка живе в Естонії постійно. І вони починають задавати питання. Я знаю, мені вже навіть з аеропорту Таліна дзвонили. А що, хіба не біженці теж у вас продовжують паспорти? Вони ж тут живуть. А чого вони у вас паспорт не зробили? Тому питання. Ми спокійно, ми до цього нормально відносимося. Якщо треба терміново там на лікування, жінка їхала в Німеччину, вона тут живе все життя, продовжить мені паспорт. Ми людини попередили, ми вам продовжимо. Але якщо у вас на кордоні почнуться проблеми, ми вам нічим не зможемо допомогти. Відмовити ми не можемо, ми вам продовжимо. Але далі майте на увазі, ті, які приїхали після 24.02, з вами проблем не повинно бути. На вас це розраховане було, на людей, які тікали від війни. Нескільки, це безкоштовно. Тому я ж вам кажу, ті, хто приїхали біженцями, ми продовжуємо паспорти безкоштовно. Хто не біженець, от это у меня проблем. Може, этот паспорт, його, который уже срок вийшов, його анулювати, подати заявку, як ви говорите. Да, тоді, будь ласка, можете, можна, зверніться, да, в міграційну службу листом. Ні. Тут, як не крути, вам придеться міграційну писати листа, щоб вони вам його анулювали. Ні, а этот, который просрочений, що мені з цим паспортом? В якому? Так ви, якщо той анулюєте, який зроблений в Україні, ви ж у нас, коли будете подавати, ви ж нам його потім здасте, ми вас його вилучимо. От я понять не можу. Поясню, дивіться, у вас зараз на руках, так, фактично, так, і вже два паспорта. Так. Один надрукований в Україні, так, другий у вас на руках, так, третій ви хочете зробити. Я не хочу зробити, я не знаю, мені цей, який... Я вам тільки що пояснив, у вас їх три, гіпотетично. Тільки ви подасте в нас на паспорт, то тільки цю систему, у вас система вас заблокує. Ми ваш номер персональний вводимо. Я не розумію, чому він не може автоматично анулюватися. Автоматично що не анулюється. Паспорт ви маєте десь здати. Або він має в Україні бути зданий, або у нас. Ви не знаєте просто, скільки ми потім роботи проводимо з вашими паспортами. Ми їх по акту знищуємо. Не просто так. Ми вас його забрали, і ми його в системі маємо знищити. Вони можуть його анулювати в Україні? Якщо ви напишете заяву, що по той надрукований паспорт, що ви відмовляєтеся його отримати, вони вам його мають анулювати, але вони вам мають сказати, коли вони вам це зроблять.
Поясню чому. Якщо ви заплатите 120 євро за паспорт, а вони ще там його не анулювали, ви подасте у нас. Вони ж його перші не пропустять, розумієте? Воно не дасть далі вам його надрукувати. І оці 120 євро далі, вони вам не повернуться. І паспорт вам ніхто не надрукує, і гроші не повернуть. Ну, хорошо, от в Варшаві відкрився філіал, я можу теж писати, ані ж паспорт не доставить. Чому ні? А хто вам таке сказав? Ні, про це нічого не написано, вони ж їхній підрозділ, їхній. Ті люди, які в Варшаві зараз подали на паспорт, їм же паспорти будуть привозити? Так от, я не пойму, з Кривого Рога мені привезуть в Варшаву? Так от я ж вам рекомендую, що привезуть. Треба написати на до них обов'язково. Вважайте, що ви в Кривому Розі його і отримати, але це в Варшаві. Їхній, так, це їхній філіал, їхні організації. Це не на території посольства, вони до посольства ніякого відношення не мають. Напряму, дивіться, тут навіть написано, до кого є їхні, от на цьому сайті є їхня електронна почта, я ж вам спеціальний листик дала. Угорі бачите, я зробила ссилочку на їх. Зайдіть до них на сайт, у них є електронна почта, напишіть. От я знаю, що відкрилося там-то, там-то. Я живу в Естонії, я не можу поїхати в Кривий Ріг. Будь ласка, яку мені треба заяву написати, щоб цей паспорт ви мені доставили туди? Так як ви залишите ваші координати, і вони його доставлять до Варшави, наприклад, то вони вас тоді на цю електронну пошту мають проінформувати. Ваш паспорт доставлений, приїжджайте. Спробуйте. Під терміном продовжити це... Виготовити новий? Ні. Продовжити це я беру от зараз ваш паспорт, відкриваю третю сторінку, там де особливі відмітки, і пишу своєю рукою. Строк дії паспорта продовжено до 15.04.2026 року, бо дітям на 4 роки. Ставлю косу, лінію, і на англійській мові пишу те ж саме. Ставлю число, свій підпис і печатку посольства. Перетинати кордони Латвія, Литва, Польща. Чи немає прикордонного контролю. Ви нігде прикордонника ні одного не побачите. Їх нема. Тобто я можу там, наприклад, подати і повернутися. Звичайно, у вас вид на жительство. Ви взагалі по ЄС їздите. Притом ви будете по всіх шенгенських країнах проїжджати. Це по-перше. На Валгі було на пункті пропуска Валга. Прикордонний пункт Естонці його прибрали вже дуже давно, ще на початку травня. Там прикордонників немає. Це по-перше. По-друге, у вас документи є, вам боятися нічого. Документи абсолютно. Тому що вони чомусь зробили в Варшаві, зробили там хабом, тому що майже вся Європа може спокійно, хто літаком, хто автобусом, спокійно може туди їхати. А ми в прошлом году в Рігу їздили, ми взяли ті наші постійні вид на жительство, нам сказали, ні, тільки треба українські офіці, ми їздили за. Почекайте, вид на жительство, почекайте, без паспорта ви нікуди не їздите, або внутрішній, або закордонний має бути обов'язково. Вид на жительство – це додаток до паспорта, а не заміна паспорта, або ID-карта українська, у кого є пластиковий паспорт, або от якось у жінки літньої внутрішній паспорт, або закордонний старого зразку, або новий. І зараз ситуація така, що ви ж ви раніше приїхали. Люди, вибачте, по ксерокопіям зараз тікають. Особливо в Нарві. Ті, хто проїжджав з тої сторони, вони прекрасно знають. І ми прекрасно знаємо, яка там зараз складна ситуація. Люди взагалі без нічого, голі босі приїжджають. Естонія спокійно пропускає. Але якщо вже Естонія пропустила, інші країни не можуть не пропустити. Естонія перша країна Шенгену і ЄС, яка пустила. В неї наші були б це правові підстави. Це по-перше, по-друге, дуже гарне ставлення в усіх країнах ЄС, дуже максимальна підтримка всім громадянам України. За Естонію можу сказати 100%. За інші країни, слава Богу, ми з консулом не спілкуємося. Максимальна підтримка. Не було такого, що десь когось з українців просто так взяли і затримали. Тільки якщо, не дай Бог, порушили законодавство, на жаль, у нас таке є, навіть його затримали. Скажіть, пожалуйста, як можна ще подати заяву на паспорт для мами пенсіонера? На жаль, тільки або онлайн. Мамі скільки років? 69. Ну і ви тут є. Мама приїхала як біженець, так? Да. Ну, ви знаєте, можна завтра попросити, я просто не знаю, ми, по-моєму, вже всі ліміти до жовтня. Я це розумію, я тільки що говорив, ви знову таки пізніше підійшли. Майже кожного дня звільняються вільні місця, тому що люди поназаписувалися сім'ями, і люди вже багато хто повиїжджали в Україну. Місця звільняються, от я сьогодні говорила, я впевнена, що ці місця зайняли, вже навіть на завтра звільнили місце, тому що людина попросила, вона захворіла, щоб її викреслили з черги. Місця звільняються щоденно, ми цього, на жаль, не можемо знати наперед. І дуже багато така є тенденція, на вихідні люди викреслюються.
Ну, от з п'ятницями роздрукували собі чергу на понеділок, а в понеділок уже дивимося зовсім інші прізвища. Люди повикреслюють, хтось поїхав, хтось передумав, хтось іще якось. Ну, для цього ж тільки паспорт внутрішній нормальний? Абсолютно. Що є? Вид на жительство, паспорт. Як тільки ви запишетесь на прийом, перелік документів буде під записом внизу. Я говорила, проблема з цим є. Бажаючих отримати 50 тисяч біженців, які приїхали, всі хочуть паспорти. Плюс 30 тисяч людей, які тут живуть постійно. От і порахуйте. Це з нашими... І ще плюс додавали, до речі, на вихідні колега моя, яка займається паспортами, додавали нові слоти. От тому зараз, якщо ви не дивуєтеся, якщо додавалися слоти в липні, додавалися слоти в серпні, я вже дивилася сьогодні, там їх вже нема місць, на жаль. Колеги з інших країн казали, виставили 60 слотів, їх розібрали буквально за 20 хвилин. На жаль, це проблема в усіх посольствах України. Виїхало 5 мільйонів біженців. Їх треба якось документувати. На жаль, ця проблема є. Нам в Естонії трішечки з нашими громадянами, слава Богу, естонцями тут нам повезло. Вони спокійно дають вам документи на проживання, навіть по внутрішнім паспортам і по ксерокопіям, і по чому завгодно. В інших проблемах, в країнах, там є проблема. Без біометричного паспорту вони навіть не хочуть розмовляти. Тому, в принципі, для вас, ті, хто приїхав вже в Естонію, ви можете отримати матеріальну допомогу, ви можете користуватися соціальним захистом, медичними послугами, тому що у вас є вид на жительство повноцінний, не таке, як в інших країнах, якась там бумажка. Вам дають пластикову картку, по якій ви можете їздити шенгенськими країнами. Вона повноцінна посвідка на проживання, навіть з внутрішніми паспортами. Тому у нас не так гостро в Естонії стоїть питання внутрішнього закордонного паспорта. З якої країни? Якщо ви виїжджаєте з країни Європейського Союзу, при виїзді з ЄС, ви показуєте закордонний паспорт і показуєте, що ви тут легально, показуєте вид на жительство. Основний документ на всі часи народу, запам'ятайте, це тільки закордонний паспорт за межами України. Всередині України це може бути як внутрішній основний, так і закордонний. За межами України основний документ громадянина України – це внутрішній паспорт, закордонний паспорт, ну, в даному випадку в нашій країні це закордонний, і паспорт моряка, якщо в такого є, там паспорти моряка службовий, дипломатичний. Тобто паспорт – це основний документ, вже до нього вид на жительство. Паспорт закінчується. Паспорт, так? Да? Чи ID-картка внутрішній? Закордонний. Значить, дивіться, або продовжити можна не раніше, ні за 3 місяці, це те, що я казала від руки. Це якщо до цього часу війна не закінчиться, до 23-го року, не дай Бог, будемо молити Бога, щоб воно до того часу закінчилось. Або якщо зможете записатися, записуйтесь, хоч і сьогодні можете записатись на прийом, тому що черга все рівно ж на жовтень. Все одно цей паспорт залишається, правильно? Ми не забираємо до тих, ми, на відміну від ДМС в Україні, ніколи не забираємо паспорти. Поки не прийде новий паспорт, старий ми не забираємо. Якщо в людини в старому паспорті є діюча канадська, американська, японська, австралійська чи якась інша діюча віза, такі є люди, людина пише заяву і навіть той паспорт потім не вилучається. Але це проводиться по базі даних, от що я казала. Паспорт анульовується, але не вилучається. Може, якісь питання в стрімі є? Там було схоже питання про те, що оформляли... В Україні, так? Да? У дитини закінчився... А, ні. Закінчився термін дії закордонного паспорта вже після прибуття до Естонії. У поліції порадили звернутися до посольства України, щоб там поставили відмінку про продовження строку дії закордонного паспорта до закінчення тимчасового захисту в Естонії. Чи можливо це зробити? Можливо. Якщо паспорт закінчився, тобто ми продовжуємо ті, які закінчились, або якщо закінчиться не раніше, ніж за 3 місяці до закінчення. Не раніше, бо це написано в постанові. Тобто якщо закінчується, наприклад, як у вас у вересні, мінус 3 місяці, то ще в червні можна було продовжити. А зараз тим більше можна продовжити. Тобто спокійно можна буде продовжити. А ось тут на сайті написано, які досягли 16 років. До 16 років вписуємо ті, які досягли 16 років. А йому вже 17 років. Так у нього ж якісь документи є, ID-карта є. Так. Йому, значить, тоді тільки подавати на паспорт потрібно. Або якщо був паспорт, ми його можемо продовжити.
Так же ми його можемо продовжити. Хлопчині вашому продовжити можемо. Притом 16-річні хлопчики і дівчатка самі приходять, не треба мама, вони самі за себе мають право вже подавати заяву. До 16 подає його офіційний представник, мама чи тато, і 16 років він вже сам собі пише заяву, ми йому продовжуємо паспорт. На 4 роки чи не 10? На 4. Якщо паспорт видавався на 4, продовжується на 4. Продовжується. Якщо ви запишетесь до нас в онлайн-чергу на прийом, паспорт буде вже на 10 років. 120 євро буде коштувати. До 16 років 37, бо це дитячий. Після 16 років вже вважається дорослим, коштує 120. Так, можливо, краще його не продовжувати, а вже новий. Так я ж вам казала, вам, якщо ви зараз нікуди поки не їдете і маєте тимчасовий захист, тому звідси краще подавати вже на новий, записуватись. Добре, дякую. Можливо, актуальне питання буде стосовно документів для оформлення закордонного паспорту дитині до 16 років. Там потрібна заява від двох батьків. Заява нотаріально засвідчена від другого батька, якщо його немає. Да, да. Якщо батько тут нічого писати і платити, якщо не треба, вдвох має, приходять. Так, якщо батько в Україні пише нотаріальну заяву, вам передає. Якщо батько в третій країні іде в любе посольство України, робить, ми, до речі, таке дуже багато робимо для інших країн, іде робить нотаріальну заяву, передає вам, і ви тоді сама йдете з оригіналом, подаєте. Чи є термін дії у заяві? Не більше року, не більше року. Вона апріорі, всі документи оцінені рік дійсні. Певна якась форма, чи це нотаріус? Дуже важливий, нотаріус знає, консул знають. Не путайте, дозволяю жінці виїхати в Естонію, ага, і дозволяю жінці виготовити паспорт. Ага. Різні речі. От до нас приходила жінка, намагалася нам, так у мене щось чоловік дав 2 роки тому назад на постійне проживання в Естонії. Жити і виготовити паспорт – різні речі. Ага. Те, що жити, ми у вас не маємо права, по-перше, забрати ту заяву, бо вона ще може вам пригодитися естонцям. А на паспорт – це нам, ми вас її забираємо. В один раз подали, і вона залишається у нас, почувається в архів. Тому паспорт – це окремо. Я таки тут дозволяю своїй дружині виготовити закордонний паспорт нашій неповнолітній дитині такій-то. Ага. Якщо батько помер, якщо мама-одиночка, дуже багато питають, мама-одиночка, має бути витяг 135 статті. Є такі, ті мами, які одинокі, вони знають, якщо батько, не дай Бог, помер, свідоцтво про смерть, якщо батько десь невідомо, де є рішення суду про те, що батько безвісно відсутній. На сайті у нас ця інформація є, вона буде написана, от у нас вона прямо, якщо буде видно, вона у нас прямо виділена окремо. Має бути оригінал нотаріально засвідченої заяви батьків, свідоцтво про смерть другого з батьків, рішення суду про позбавлення батька батьківських прав, рішення суду про визнання другого з батьків безвісно відсутнім, рішення суду про визнання другого з батьків недієздатним, документ, що підтверджує реєстрацію місця проживання дитини разом з одним із батьків, який подає документи, якщо батьки не перебувають у зареєстрованому шлюбі. Це дуже важливо. І оригінал витягу з державного реєстру актів цивільного стану, стаття 135, це там, де мама-одиночка. У нас на сайті це є, і коли ви запишетесь на прийом, ця інформація, це саме це я взяла з нашого сайту. Щоб ви не думали, що я якусь секретну інформацію даю. Ви все це будете мати, як тільки запишетесь на прийом. Дякую вам, пані Віро. Ви знаєте, хотіла по шкільним документам сказати, по атестатам. Можна, до речі, це питання тут поставили? По атестатам, по свідоцтвам про середню освіту. Ну, наприклад, зараз поставила жіночка з Рубіжного. Мій син закінчив 11 клас в Україні онлайн, написали заяву про отримання атестату в посольстві України в Естонії. Як буде проходити видача атестату? Значить, розказую, що стосується ЗНО, проходження ЗНО і отримання атестатів. У нас цим питанням займається, пані Віра добре знає цю колегу мого, Третяк Леонід Олександрович. Перший секретар нашого посольства по культурно-гуманітарним питанням. Консульський відділ цим питанням займатися не буде, тому я вам подробиць сказати не можу, але даю номер телефона людини, яка цим буде займатися. Хто нас в стрімі дивиться? 601-58-15. Це телефон посольства. І просити потрібно Леоніда Олександровича Третяка. Якщо не можете зателефонувати, пишете листа на посольську почту. Вона є на сайті, вона відрізняється від консульської. І пишете до уваги Третяка Леоніда Олександровича.
Добре. І ще одне питання. Угу. Ну, можливо, потім продовжити про освітні документи. Таке питання щодо оформлення паспорту для дитини 12 років. Чи потрібен дозвіл на виготовлення паспорту від батька-іноземця? О, дуже гарне питання. Від батьків-іноземців та осіб без громадянства нам не потрібно абсолютно ніяких дозволів. Єдине, що має бути документ, який це підтверджує, що батько-іноземець. На превеликий жаль, у свідоцтві про народження, виданому в Естонії, не написано громадянство батьків, тому бажано, щоб була копія паспорта батька-іноземця. Достатньо ксерокопії. Або сірий паспорт особа без громадянства, або естонський паспорт, або російський, на жаль, теж у нас зустрічається. Будь-який іноземний паспорт. Пані Ніно, ще так, було так. Питання, то я пригадую, коли я просила ставити питання під своїм постом. Там одна жінка написала, я дослівно не пам'ятаю. Ви мені нагадаєте, про що я згадаю? Було про те, що якийсь дозвіл від батька, який зараз перебуває на окупованій території. На окупу, що робити в тій ситуації, на виготовлення паспорта, якщо батько не під контрольній території. Так. Значить, дивіться, ситуація в даному випадку для нас за кордоном, на жаль, дуже невтішна. Тому що, як я вам називала перелік оцих документів для дитячого паспорта, він затверджений постановою Кабінету міністрів України, 154, з нею можна ознайомитись. На час війни ніяких змін до неї не було внесено. Це означає, що якщо немає одного з цих документів, які були перелічені в постанові Кабміну, то саме за кордоном цей паспорт оформити неможливо. В даному випадку роз'яснень з України з цього приводу не було. По моїй, отак, от те, що я маю інформацію від Державної міграційної служби на їхньому сайті, все, що в такому випадку людина може, наприклад, зробити відповідну заяву до українського суду про те, що людина, вони вже немає, якщо контакту з батьком. Ну, безвісно, відсутнім важко його назвати, але немає контакту з батьком. Тобто в Україні, до речі, сказали в Україні, ці питання вирішуються дуже швидко зараз в судовому порядку. Тому що інакше дитина виходить, що вона не виїзна. Немає ні дозволу на виїзд за кордон від батька, немає ні дозволу на виготовлення паспорта. Тобто цій жінці єдине, що можна порадити. Я порадила б особисто перший крок, щоб не їхати зараз, тому що це все гроші. Все-таки звернутися в Державну міграційну службу поки що листом. Пояснити цю ситуацію. Якщо можна буде подати в Варшаві, у їхньому представництві, вони зроблять якісь свої перевірки, то тоді буде як варіант хоч подати у цих людей в Варшаві, в міграційній службі. Але те, що перелік документів у нас з ними фактично однаковий, єдине, що не будуть вони просити, вид на жительство вони не просять, бо в міграційній службі це не передбачено. А у нас це передбачено. А так перелік документів у нас є фактично однаковий. Дозвіл батьків є обов'язковим. Знаю це по власному досвіду, коли своїй неповнолітній дитині робила в Києві паспорт, присутність двох батьків, мене і чоловіка, була обов'язковою. Тому цей момент, на жаль, він поки що не врегульований. Що робити з тимчасово окупованих міст, там, де батько невідомо як, іде і нема з ним зв'язку, що робити цим мамам. Тому тут єдине, що прохання, звертатись напряму до міграційної служби, щоб вони роз'яснили, можливо, є якісь виключення для такої когорти людей. Але, на жаль, у нас закордонній установі це ніяких виключень немає. Там ще щось було також. По правам ще було, по водійським посвідченням було. Так, і тут ще є зараз ще. Якщо щось було по паспортам таке цікаве, то давайте. По громадянству. Народилася, жінка народилася в Харкові, але відмітки про те, що вона народилася в Харкові, немає. Місце, ну, немовлятком, вони десь при батько військові переїхали в Вологодську область. І поставили відмітку місце народження Вологодська область. Але мама в неї українка. Чи має право вона клопотати про українське? Скажіть, будь ласка, а хто-небудь зараз, її родичі, ви не знаєте, є в Україні? Були роз'яснення з цього приводу Міністерства юстиції, от якраз це питання врегульоване. Так. Там треба буде негайно подавати будь-кому з її рідних у суд український на підконтрольній території. Будь-кому. Будь-кому подають. Який суд подав? Український. Ні, що саме писав? Там вони розкажуть, що було роз'яснення Міністерства юстиції України. Якщо можна, хай ця жінка, якщо можна, напише нам, щоб не було, бо це не всім воно потрібно знати. Я їм прямо зроблю цій людині роз'яснення Міністерства юстиції. Воно є і на сайті Мін'юсту, і нам воно прийшло офіційно в посольство.
там є цілий механізм. Будь-хто з рідних цієї дитини, батьки, бабусі, дідусі, чи це доросла людина? Ой, ні, чекайте, це зовсім інше. Я говорю про новонароджених, дуже багато новонароджених виїхало. Наші питання громадянства зараз, на час війни, взагалі питання закрите, воно не розглядається. Взагалі не розглядається. Тільки новонароджені діти. Питання за народження, у неї буде територіальне походження. У цієї жінки, про яку ви говорите, це зовсім інша когорта. Є різні види набуття громадянства. За територіальне походження, якщо хтось народився з рідних в Україні, або сам заявник. Це от ваша, оця, ну не так, ваша, так. А ця жінка, яка запитує. Якщо в неї народилась дідусь, бабуся, батько, мати або вона сама, вона може клопотати про громадянство за територіальним походженням. Але є нюанси. Так, в свідоцтві стоїть, що вона в Росії народилася. Нема питань. Мама, тато, хто-небудь народився в Україні, навіть дідусь. Мама українка, так. Прекрасно. Це все прописано. Але громадян Росії мушу трішки розчарувати. Якщо вона громадянка Росії і не проживає у нас в Естонії. Проживає. В неї який вид на жительство? Вже постійний. Якщо в неї постійний вид на жительство, вона спокійно, у нас це на сайті все прописано, читає, закінчиться війна, але паспорт в неї громадянки якої країни зараз? Вона сірий паспорт чи російський? Ну, там, з росіянами буде кардинальна зміна законодавства. Кардинальна. Після війни. Тобто не можу, я і зараз навіть нічого не буду їй розказувати, воно все їй не буде стосуватись. Буде дуже кардинальна зміна по росіянам. Візовий режим вже ввели для громадян Росії з 1 липня. Хоч папи народились в Україні, хоч мами, тільки отримання візи у візових центрах на території Росії. І інформація є про те, що чи пускати, чи не пускати навіть при наявності візи, будуть виключно прикордонна служба України. А ті, що от маєте... О, ті, хто мають, не має значення. Навіть ті, хто мають вид на жительство в Україні, громадяни Росії, по відношенню до громадян Росії, після закінчення війни планується зміна кардинальне законодавство. Я не можу зараз сказати, бо я не знаю, яке. Якщо те, яке зараз, то там, ну, як вам сказати, не можу сказати, що це простіше. Поки вони не вийдуть з громадянства Росії і не принесуть довідку з посольства Росії в Таліні, що вони вийшли з громадянства Росії, вони український паспорт не отримають. До війни це була дуже велика проблема. Люди чекали по 2 роки. Якщо протягом 2 років вони не принесуть, то рішення про набуття громадянства воно скасовувалося. По маленьким діткам то все набагато простіше. Новонароджені дітки. По дорослим людям треба було до війни це питання вирішувати. Зараз дуже багато людей. Я знаю. От саме от зараз вони згадали дуже багато людей. Бачите, тоді отримали в 90-х роках, було дуже вірю, важко отримати. Вірю, але знаєте, як казала мені одна людина, яка вже встигла до війни подала на громадянство, громадянин Росії, це чоловік. Він тут все життя в Естонії живе, да, він з паспортом російським, він до війни подав. Він наш уже йде з 14-го року. Тому як би могли б встигнути. В мене багато громадян Росії встигло подати до війни, навіть паспорти українські отримали. Тому ми це робили, робили дуже активно. А візу тільки в Росії можна отримати? На сьогоднішній день громадяни Росії будуть подавати візи в візових центрах на території Росії, в 8 містах Росії. Це і Пітер, і Казань, і Ростов-на-Дону. Я розумію, а ті, що з дозволу? Ми поки що не видаємо візи посольства України в Естонії. Взагалі. Поки що не видає візи. У нас навіть програма відключена. Під час війни перший день її відключили, вона поки не працює. Як далі буде громадянам Росії? Так. Да. І ще тут мені давайте по правам зразу скажу. Якщо будуть у вас, може, хтось знайомі запитувати і так далі, у кого закінчився термін дії посвідчення водія, це пластикові картки, посольства цим займатися найближчим часом точно не будуть. Ці питання можна вирішити або в мобільному додатку «Дія», вони вже це запустили, або тільки в сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ України. Знову ж таки, думала, вони зроблять якісь послаблення, перед тим, як іти до вас сюди на зустріч, перевірила ще раз оголошення. На превеликий жаль, вони це чітко вказали, тільки у них в сервісних центрах. Не знаю, чи я брала тут цю інформацію, чи не брала, але вона тут, я його не брала, бо там воно і не принципово. На жаль, тільки на території України, бо були питання по посвідченнях водія. На жаль, тільки в Україні. Було там багато питань по посвідченнях. Так, ще так, одна. Так, які ще цікаві, так, давайте питання. Ну, не знаю, наскільки це цікаво, ну, таке мені написали. Чи може українка, що отримала тимчасовий захист в Естонії на перебування, поїхати в Україну, щоб відвести племінника батькам на тиждень? Я вже це говорила, звичайно, можна. Да, до 90 днів протягом півроку. А, так, і щось. І чи пропустять назад в ЄС через українсько-польський кордон, враховуючи, що 90 днів перебування в ЄС вона прострочила вже.
Це вже питання, вибачте, не до нас тоді. Тоді питання вже, в мене ж немає бази даних Шенгену. Це треба тоді обов'язково проконсультувати з департаментом поліції та прикордонної охорони Естонії. Якщо, не дай Бог, вона в них внесена як порушник, то звичайно, що в неї будуть проблеми. Я не розумію, так вона, що вона отримала тут тимчасовий захист? То... Я не знаю, як це так вона могла порушити. Захист, то вже 90 днів, вона вже не рахується. Я ж так теж думаю, так, але я не знаю, чи вона була внесена в базу даних. Ну, чи... Зразу кажу, у мене буквально сьогодні гарячий приклад. Людина, зараз поліція, до речі, естонська розбирається, наш громадянин України, який в'їхав з території Росії, по внутрішньому паспорту, його Росія пропустила, Естонія прекрасно пропустила в Нарві, а у людини, як виявилося, відкриває закордонний паспорт, а в нього анульований в квітні цього року польський штамп на перетин кордону і заборона в'їзду. І всі не побачили це? А тому що він проїхав по внутрішньому паспорту, він не показав закордонний. І Естонія цього не звернула увагу, вона ж вірить, що всі ж попередні біженці, все. Притом людина з такого регіону, без Полтавщини, якби, ну не зовсім бойові такі активні дії. Тому я ж говорю, цей момент, що вона говорить, якщо, не дай Бог, її внесли в базу даних, естонці тепер в шоці, вони не знають, як же вони так зробили. Людина вже в базі, в нього не пропуск. Він каже, да, я намагався приїхати, мене не пустила і Литва, і Латвія, тому що Польща заборонила в'їзд, а Естонія пропустила. А він що... там намагався теж по внутрішньому паспорту він проїхати? Він там по закордонному намагався проїхати. А, ну, от, а тут він вже зрозумів, що його різниця, не пропустять. Там кирилицею написано, а там латиною написано. І відповідно вони не могли порівняти, як правильно. Розумієте, тому тут ситуація по цій жінці, обов'язково я завжди раджу перевіряти, тому що я не знаю, що естонці могли в базу даних нести. Або поляки, якщо це кажуть поляки. Да. І сьогодні, до речі, дзвонив нам на гарячу лінію чоловік, який тут був в Естонії, працював по робочій візі. Віза в нього закінчилась, почався без віз. Ну це коли ті були коронавірусні обмеження. Скільки я тоді розказувала людям по телефону, мене ніхто не слухав, що без віз це діє для території Естонії, вони не виставляють штрафних санкцій. Тільки ви попробуєте не прямим рейсом виїхати, не був вже рейс, тоді Талін-Київ, або Талін-Львів, або Талін-Харків. Якщо будете їхати через інші країни Шенгену, можете мати проблеми, вам поставлять порушення візового режиму. Ні, мені сказали. Він мені сьогодні дзвонив, він таки не виїхав. Зараз намагався кудись поїхати, чи в Литву, чи в Латвію, там отримати щось там, якісь документи. В системі йому показало, він же то не виїхав за цей час, тобто він залишився ще з того року. І його база показала, що він в'їхав на територію Естонії, там такого-то у 20-му році, мав візу по такий-то рік, і все. І далі нема ніяких рухів. Ні виїхав, ні заїхав, ні отримав дозволу, не продовжив візу. Для них він розцінюється як порушення міграційного, нелегальне перебування на території. Сказав, що йому штраф поставили. Але він може далі тут перебувати? В Естонії, якби його Естонія сказала, що вони його депортовувати не будуть. Штраф він в тій країні, там де це виявили, він заплатить, бо це не Шенгена, вже порушення шенгенських норм. Тому тут треба бути дуже обережним, тому що внутрінаціональне законодавство, воно діє без питань, але всередині. Естонія в Естонії, в Латвії своє. Треба ці моменти загальноєвропейські, це одне. Це тільки Естонії було рішення на час ковіду, якщо віза продовжилась, виступає 3 місяці без віз. Але це тільки в Естонії, в Латвії, в Литві цього немає, в Фінляндії. І я всім це розказував в тому році. І всі мені потім дзвонили з кордону, от мене не пустили, мені 2000 євро штрафу вліпили. Говорю, то я ж вас попереджала. Так, ще одне питання. Чи випустять неповнолітню дитину 11 років з Польщі в Україну без документів представництва, без довіреності? Я щось не зрозуміла. Ну, документи, я сподіваюся, дитину. Дивіться, в Україну пустять, згідно Конституції, будь-кого в супроводі чи без супроводу. І, якщо ще вивозите метьотю? Поляки то випустять 100%. Україна в Україну не може не пустити, тому що дитина повертається додому. Але трішечки, що взагалі у дитинки сама... У дитини є закордонний паспорт і свідоцтво про народження. Ну це зрозуміло, а з ким вона буде сам кордон? Вона взагалі розуміє, як там... Вона, а тьотю рідною? Ну я думаю, що тут питань не буде. Тому що на виїзд з України не випустять без дозволу. В Україну дозвіл не треба ще повернутися. І стара заява від батьків на виїзд дитини з України з тьотею. Прекрасно, нехай буде тоді. Стара заява. Ну, нехай вже буде, яка є. Хочуть, можуть у нас зробити. У нас зараз масово роблять заяви на виїзд дітей за кордон. Але з України. Не в Україну, а з України. Ага. Тому що фактично цей дозвіл потрібен з України за кордон. Українські прикордонники не випускають дитинку зараз, якщо вона їде без дозволу батьків або другого з батьків.
в Україну пустять при будь-якому розкладі. Абсолютно. Так, ще є. Чи призупинився строк дії безвізу з моменту отримання тимчасового захисту? А знову таке, по чому тут безвіз, якщо у людини вже є посвідка на проживання? Якщо так, і є ще 2 місяці, чи можна поїхати в гості в іншу країну? Тільки що розказували, якщо ви отримали міжнародний тимчасовий захист по карточці, протягом 180 днів можна бути 90 днів поза межами Естонії в країнах Шенгену. Нагадую, Шенгену, або в Україну поїхати. А. На сайті Департаменту поліції та прикордонної охорони українською мовою питання-відповідь, питання, дуже гарно написано все чітко. І ще за скільки днів треба знімати неповнолітнього з консульського обліку, якщо їде додому в Україну з бабусею? На зовсім їде. Очевидно. Якщо їде людина на зовсім, мало того, що нам треба просто на електронну пошту, ми їм все це казали, коли на облік ставили, просто на електронку написати, такого-то числа, така-то дитина повертається на зовсім в Україну. Якщо дитина їде на місяць, на 2-3 в Україну, повернеться назад, не треба нічого писати нікому. І якщо дитина або людина виїжджає з території Естонії, Естонія дуже сильно просила обов'язково поліцію про це інформувати, те, що я вам говорила на нашому сайті було, обов'язково перед виїздом з Естонії повідомляти, що покинули територію Естонії. Якщо назовсім. Якщо вже людина не планує собі більше повертати. Або в Італію виїхала, або в Британію, багато хто в Канаду зараз їде. Якщо покидаєте назовсім територію Естонії, будь ласка, не забувайте інформувати естонську поліцію про це. Їм це дуже важливо. Естонську поліцію і більшу працю свого консультанта. Ну, нас просило Міністерство внутрішніх справ, ми робили оголошення в себе на сайті. Вони нам прямо оголошення прислали, щоб ми його розмістили. Поліцай.ee. Саме на сайт поліції, щоб повідомили, що такого-то числа, така-то людина, ви можете навіть коли вже виїхати з Естонії це написати. Головне, щоб ви взагалі повідомили. Їм дуже це важливо, вони ж формують бюджет, їм треба знати, скільки точно людей. Люди бояться реєструватися адресу проживання, вони вже скільки пояснювали. Від цього буде залежати фінансування Європейського Союзу. Якщо людина тихенько собі де живе, не реєструється, не буде не вистачати коштів. На школу, на матеріальну допомогу, на лікарів. Пояснюю, я по всіх зустрічах це людям говорю. Люди, українці дуже бояться. Вони бояться будь-яких бюрократичних оцих всіх. Це правда, але нічого страшного нема. Що? По налогам це до мене я вам нічого не скажу. В Україні займається Державна фіскальна служба України, в Естонії займається... Відповідно, тут податкова, і в нас немає подвійного оподаткування. Якщо ви все платите тут законно і так далі, і це з естонцями врегулювали, то у вас не повинно бути проблем. У нас, по-перше, є угода про правову допомогу. У нас дуже багато чого працює тут набагато простіше, ніж з іншими країнами Європи, тому що є двостороння угода, по якій, наприклад, ті ж самі естонські документи визнаються в Україні, і з цим проблем нема. Тому головне, щоб ви тут жили нормально, законно, робили все вчасно і не повинно бути. Ви маєте це питання урегулювати все-таки з естонцями, тому що у нас не може бути якби подвійного оподаткування. Якщо ви платите тут, але знову ж таки, треба уточнити по вашому підприємству. Якщо воно у вас там не є закритим, чому знаю, у мене людина робила довіреність на свого представника, щоб його ФОП в Україні закрили. Тому що це все податки. Тому тут треба ці питання з нашого податкового врегулювати обов'язково. Щоб потім не вийшло так, що ви налоги не платите, перебуваючи в Естонії. Я прадила все-таки написати нашу податкову. Ні, ну тим людям порадьте, так. Порадьте тоді тим людям, у кого є ФОП в Україні, тобто він був сам фізична особа-підприємець і платив податок, оце єдиний, то краще з'ясувати, як це краще зробити, наскільки я чула по телебаченню, що казали, що багато чого зараз через дії можна робити. Зараз дія настільки рятує, особливо людей, які прибували без документів, ми дію визнаємо, всі документи, які є в дії, але Естонія, на жаль, їх і права водійські, все вони не визнають, тому що Україна не встигла заключити угоду, зараз ведуться про це переговори, щоб наші документи у дії визнавали. Про ковідні сертифікати встигли, якраз встигли заключити, тобто сертифікати, які в тому році ще домовилися, які були в дії, їх визнавали. А всі інші документи якраз от, трошки не вистачило часу. А на оформлення
довіреності в консульстві, треба окремо черга? Так, да, окремо в нас черга на нотаріальні дії, так. Да. Вона зараз відкрита була до кінця серпня, коли йшла до вас, ще було навіть одне місце. Знову ж таки, чищу постійно, зловживання постійні. Одна та сама людина от сьогодні вичистила десь 5 чи 6 місць. Тому місця періодично чистяться. Плюс я за тиждень, так як я веду нотаріальні питання, за тиждень до того, як, от, наприклад, п'ятницю, обзвонюю всіх, хто записався на наступний тиждень, запитую, чи людина точно буде, не буде, бо багато хто передумав. Місця звільняємо постійно. Але, на жаль, така проблема є, трошки не зовсім. А можна оформити довіреність у нотаріуса естонського, потім перекласти? В тому-то справа, що можна. Оце ж я декілька разів про цю угоду кажу. І коли був ковід і посольство 3 місяці не працювало, всі і робили в естонського нотаріуса. Але я знаю, що у нас в Україні багато хто, органи не читають роз'яснення Міністерства юстиції України і ще від 2000 якогось там року, 11-го, про те, що між Україною та Естонією, Україною та Латвією, та Україною та іншими країнами є оця угода, коли визнають документи нотаріальні. Треба знайти і... Вона у нас на сайті висить, у нас воно висить роз'яснення. І дуже важко потім нотаріусам в Україні доказувати, що ви не маєте права не визнати цей нотаріальний документ, бо він є дійсним. Тому, звісно, що людям простіше прийти до нас, щоб потім нікому нічого не доказувати. Але з нотаріальними заявами, я знаю, на вивезення дитини за кордон, там чи ще щось, проблем немає, приймають на кордоні нашому без проблем. Тобто заяви проходять простіше. З довіреностями, особливо, якщо це відчуження майна, наприклад, квартиру хочуть продати, або машину, там, або що, то наші потім нотаріуси в Україні дуже не люблять працювати з такими довіреностями. Поясню чому. Відчуження майна відбувається через єдиний реєстр майна, через систему глобальну, електронну, до якої доступ мають тільки нотаріуси, ми, наприклад, не маємо. І виходить, що вони не хочуть, їм дуже важко потім зареєструвати довіреність естонського нотаріуса у себе в реєстрі. І вони не хочуть з цим зв'язуватися. Тому що багато звертається. Дуже багато, я знаю, да, дуже багато. Але так, як я говорила, зверніть, будь ласка, увагу, це говорю для інтернету. Що якщо паспорт, хто живе в Естонії, подати можна тільки в Естонії, в дипломатичному установі, то нотаріальний документ може зробити в будь-якій дипломатичній установі. В будь-якій. У мене на цей місяць записано десь 2 чи 3 людини з Фінляндії. І я не маю права відмовити. Тому що нема українців, які живуть постійно і працюють в Фінляндії. Вони там не можуть записатись, змогли в мене. І це вже не перший випадок, коли я для Фінляндії роблю. Приїжджають, а що їм на паромі 10 євро спокійно. Вранці приїхали, на свій час зробили і поїхали назад. Там ще якісь були питання, я не пам'ятаю вже. Ну, але хай би прийшли і поставили. Ну, є електронна пошта. Так. Будь ласка, ми на всі, до речі, в Фейсбуці на нашому приходять питання, їх завжди мені передають. Ті питання, які колеги посольські знають, вони відповідають самі. Ті, які питання вони не знають, вони з нами телефонують і просять, щоб я роздала відповідь. Тому на Фейсбуці посольства, в приватних месенджерах. А у вас немає консулату, немає окремої інтернет-сторінки? У вас, якщо її навіть відкрити, питання, хто її буде вести? Ви знаєте, що я один єдиний консул на всі питання. В тих посольствах, там, де є консульський відділ, там, де 5 дипломатів і 4 технічних працівника, там є одна людина, яка сидить тільки веде сторінку. Якщо я сяду ще й в інтернет, ви мене більше, мабуть, вже й не побачите. Я тут не бачу, да. Щоб вони паспорта доставляли. Я розказую, там, розказую. Читаю. Вони я... цього там не написали. Так. Тепер давайте будемо розмишляти, як я вам вже казала, логічно. Дивіться, послухайте. Ви подасте, наприклад, ви перший раз в житті приїхали в Варшаву подати на паспорт. До них приїхали, оце ви, оце одна з 500 людей подали на паспорт завтра. Його вам через 20 днів зроблять. Ви його забирати де будете? Правильно. А воно туди як попаде? Я розумію, мені цей питання не вам... Тому я вам запропонувала, напишіть їм питання, а ви можете отут, у Варшаві... А, так ви самі не знаєте точно... У нас інформації навіть про оце немає. Цю інформацію я роздобула спеціально для вас. Якщо вони не привезуть, то як мені дати? Вони вам розкажуть, вони вам повинні дати питання. Ви так і запитайте. Так як ви подавали не у нас, ви не наш, як кажуть клієнт, я не можу замість них вам дати роз'яснення. Хорошо, чому ви цей паспорт зараз можете бачити? Той же самий, який ми подавали в Криму 4 роки назад, а зараз... Як ми його... А ви мене знову не слухали. Ті паспорти... Послухайте, ви мене неважно слухайте. Ті паспорти, які поробили не в нас, закінчились давно. Ви нам пишете заяви, ми робимо запит. В ДП
дні. Взагалі запит приходив за годину, відповідь. Ми отак їх продовжували на ура. Тепер почали анульовувати паспорти, оті, що раніше були посрочені. Ми тепер жодній людині не продовжуємо паспортів, поки мені не прийде відповідь з Державної міграційної служби. Ми їх не бачимо. Чому це нельзя анулювати і нове почати робити? Анулювати, які саме ви хочете анулювати? Які просрочені. Я вам вже ж тільки що сказала, чому не можна? Можна, але у вас висить третій паспорт, у той, що в Україні. Як ви не можете зрозуміти? Вам спочатку треба з українським паспортом новим, який тільки виготовлений в цьому році. Ви розумієте? Давайте ще раз на пальцях поясню. У вас є паспорт, який просрочений, ось він. У вас є паспорт, який ви замовили в Україні. Півгода тому, у вас вже два є. Ви прийдете до нас в посольство, це вже буде третій паспорт. Логіки не улавлю, чому просрочений паспорт? Поясня, поки ви не анулюєте оцей, який в Україні десь висить, от ми ж вам вже говорили, оцей паспорт, який у вас просто, ми не відбираємо вас, ми не маємо права вас його забрати. Він у нас буде зараз на руках. А навіщо вам анулювати ваш старий паспорт, який вже... Ну, він вже негодний, мені треба ребенку. А з яким ви документом на руках залишитесь? Я розумію, ну а як мені ребенку? А ви розумієте, а ви дивіться, я вам поясню, ви знаєте, що до нас паспорти можуть готити? Якщо ми вам його анулюємо, ви залишаєтесь без документів взагалі. Я бачу, що ви не розумієте. Посольство ніколи не відбирає паспорти, навіть просрочені, коли людина до нас приходить подавати на паспорт. Ми їх не відбираємо. Інакше ви без документів залишитесь. Хорошо. Так що ж тут хорошого? Біженця можна продліти, а нам не можна продліти. Нам тільки треба їхати. Подождіть, продлівайте, приходите до нас. Знову мене не чуєте. У вас який вид на жительство? Постоянний, 5 років. Я ж пояснювала. При першому перетині кордону, я говорю, ми продовжимо вам паспорт, при першому перетині кордону ви покажете вид на жительство. У мене таке враження, що ви мене не слухаєте, я сама собою говорю. У вас з біженцями різний вид на жительство. І це зразу, вони прекрасно знають, тому що ми ноту писали естонцям. Я розумію, що ви не можете продовжити. Послухайте, ми можемо, але вас можуть не пропустити. У нас вже в Талінському аеропорту дві жінки різні. Одна летіла в Британію, друга не знаю, куди летіла. На гарячу лінію в 5 утра мені дзвонить в суботу. Мене не пустили з продленим паспортом, за що ви мені паспорт іспортили? Ми вам пояснюємо. Мені не жалко. Ви нікуди не поїдете. Його привезти сюди, да і все. Пояснила чому. Я розумію вас, що ви в цьому не винуваті, але це якась... Ну напишіть всім, може ви можете поїхати в Варшаву. Варшава то ближче, ніж їхати до України. Я розумію, ну гарантію, що вони мені туди ходять. А ви ще не питали в них, а чому? Я запитаю. Якщо ви тут живете постійно, треба було тоді не ризикувати подавати у нас. У нас такої черги ніколи не було. До речі, хочу вам сказати, можливо, і в цьому році, бо хто буде тут довго ще жити. У нас у грудні і в лютому, ми з пані Людмилою, яка займається паспортами, вибачте, стояли, виглядували, може, хоч хто-небудь прийде. Чесно вам кажу, приходили якісь там іноді. У нас, значить, ніхто не записувався. От у нас перед Новим роком і після Нового року ми нікому не потрібні. Але тільки закінчився Новий рік, зразу всі... Перед Паскою, перед Новим роком, тоді, коли треба в Україну з'їздити машиною. От тоді всі згадують про посольство. Тому я говорю, ті люди, які тут живуть, завжди просимо, ви ж тут живете, ніколи не записуйтесь перед святами. Коли треба в Україну з'їздити машиною і повернутися назад. Я кордонний паспорт зробила, ви посоветували, а вийшла така ситуація. Нема ж питань, але ж говорю, зараз є можливість все-таки його попробувати забрати в Польщі. Попробуйте все-таки написати. Ви ще не пробували, а ви вже так руку опускаєте. Ніколи не опускайте руки. Слава Богу, ви жива, здорова. Живете в Естонії, у вас є дах над головою і мирне небо. Неважливо, всіх зараз чужий дах, хто тут живе. У нас теж цього свого даху тут нема. І повірте, будь ласка, у нас теж рідні залишились. Там залишились, так. Да, зараз, є, на жаль. Є у житті, у кого закінчується, котрі перші. Ну, якщо вони громадяни Естонії, то проблем нема. Відкриті, дивіться, все рівно зараз візи ніхто нікому не видає, ніяких поїздок нема. А я ж кажу, зараз візи вони все рівно нас не отримають. Вони все рівно зараз не виїзні. В Україну вони зараз не поїдуть, візу зараз ми не видаємо, технічно навіть. Мене питається просто. Звичайно, як тільки, ви ж бачите, яка зараз ситуація, як тільки відновляться нормально, більш-менш, і ми почнемо друкувати візи, вони зразу будуть і закордонні українці. Почнемо з того, я вам відверто скажу, зараз половина Міністерства закордонних справ, люди на фронті. Ці всі питання відправлялись туди, навіть жінки зараз волонтерять. Нема кого, зараз в Київ
Другий раз треба якийсь зробити запит комусь. Частини людей нема, тому що хтось пішов волонтерити, вільний від евакуації, бомбосховищ, стоять, волонтерять. Реально, там ходять люди по черзі на роботу раз там чи два в тиждень, опрацьовують ці матеріали. Нема кому це відправляти. Плюс комісія, оця з гуманітарних проблем, яка засідала декілька разів на рік, вона, по-моєму, чотири тижні на рік засідала по закордонному українству. Вони зараз не можуть, там нема кворуму. Всі чоловіки, які там були в тій комісії, вони зараз воюють. Знаю, бо я сама тільки пару днів як з України, і там всі ці воєнні дні, хоч громадянка Естонії, я там. Так, зараз виїжджають дуже багато людей. Я просто знаю по своїм колегам з Міністерства закордонних справ. Частина людей, ті, які, ну, наприклад, ходять і живуть по черзі, тому що то не могли працювати, системи були відключені, то люди просто допомагають то пораненим, то гуманітарну допомогу. Ніхто зараз просто так не сидить. Ті, які в Києві, вони всі задіяні. На жаль, да, зараз ситуація ще, така. Ще, можливо, останнє питання так поставило. Можливо, вже воно звучало, але там трохи інше формулювання. Приїхали в Естонію 1 квітня, а 2 квітня у сина, зараз вже 17 років йому, закінчився термін дії закордонного паспорта. Може він один без батьків, звичайно, приїхати до посольства, може продовжити дію, да, паспорта? Запит. Буду робити запит, звичайно, я вже це говорила сьогодні. Угу. Починаючи з 16 років на закордонний паспорт і на продовження людина подає самостійно. До 16 вважається дитиною, після 16 може подавати сама. Угу. І на продовження, і на подачу на новий. Нехай він тоді нам завтра перезвонить з 9 до 12. Ми його запишемо на прийом, скажемо, що які треба буде документи з собою привезти. Щоб просто не було цих натовпів, щоб людина все-таки приїхала в свій час, швиденько подала, це займе буквально 5 хвилин. Угу. Напише заяву, і ми відпустимо. А скажете, можна все-таки з мамою приїхати, подати на цей пас? Ви знаєте, давайте не приїхати, попробуйте завтра позвонити нам. І попроси, щоб у мене завтра, на жаль, до обіду не буде. Я завтра, я вже казала, я буду на переговорах. Буде брати моя колега. Пробуйте дозвонити. Дзвінків зараз тисяча. Вона дуже відповідальна, трубку завжди бере. Передзвоніть, будь ласка, і попросіть, щоб вас з'єднали з людиною, яка займається паспортами. Поясніть, будь ласка, що це мова йде про літню людину. Якщо в неї на якийсь місяць залишилось, може хтось відмовився, бо ми на літніх, я казала, раз на місяць, ми даємо там 8 чи скільки слотів для дуже літніх людей. Там привозили нам інвалідів, які там на інвалідних візках привозили людей. Підкажіть, будь ласка, я знайшла, мені чоловік переслав якраз вигляд заяви, яку складав. Він буде робити, ви мені скажіть, в посольстві чи в нотаріуса? Він у нотаріуса робив, тобто нотаріально. Ви мені скажіть, зараз він буде робити в посольстві чи в нотаріуса? Він зробив заяву. А, він вже зробив. Так, але текст заяви, от, ну, я так... А, ну, давайте почитайте. Цією заявою даю згоду на оформлення та видачу паспорта громадянина України для виїзду за кордон, використання біометричних даних. Прекрасно. Моїй малолітній дочці такій-то, яка народилася там-то, проти її свідоцтво народження. Ідеально. А тут вказується, хто буде, ну, я як мама... У вас свідоцтво про народження напишено, що ви мама. Це не принципове. Тобто не принципове. Принципове слово, що він дає згоду на виготовлення паспорта. Це. А коли було датовано? В кінці минулого місяця. Прекрасно. Це підійде. Ну, звичайно, оригінал вам передає і все. Іде, надію, що дійде. Та доходить нормально зараз. Більше ніяких немає. Ну, більше питань немає. Я думаю, що можемо закінчувати. Так, я думаю, що закінчити можна. Хто хотів, хто прийшов. Я вам дуже всім вдячна, що ви прийшли, знайшли час. Пані Віра, можна сфотографуватись нам всім, ті, хто прийшов на пам'ять? Я вам дуже вдячна.